Літак Airbus A320 розбився у французьких Альпах між Барселонетою та День-Лебен, повідомляє французька поліція та авіаслужба. Судно належало німецькому лоукосту Germanwings, дочірній компанії Люфтхаса. Літак прямував із Барселони до Дюссельдорфа. За попередніми даними, на борту літака перебувало 150 людей, 144 пасажири та 6 членів екіпажу. Раніше повідомляли про 142 пасажирів. МЗС України перевіряє, чи були на борту літака громадяни України. Про це речник МЗС Євген Перебийніс повідомив у Твіттер. За даними Міністерства внутрішніх справ, уламки літака розташовані на висоті 2000 метрів. Француз Мішель Платіні переобраний президентом Союзу європейських футбольних асоціацій УЄФА на третій термін. Таке рішення ухвалили на 39-му конгресі організації у вівторок. Пан Платіні був єдиним кандидатом у президенти. 59-річний екс-гравець збірної Франції є президентом УЄФА з 2007 року. Його переобрано на ще один 4-річний термін. Хоче побачити трону короля Річарда III, встановлену в Лестерському соборі у Великій Британії, змушені кілька годин стояти в черзі, яка розрослася до таких розмірів, що влада просить людей прийти в інший день. Зараз черги увійти до собору очікують не менше 2000 людей. Скелет короля знайшли у 2012 році під парковкою в місті Лестер. Остатки останнього монарха династії Плантагенетів привезли до собору в неділю після того, як катафалк поїхав по декількох містах Лестершира. Щоб побачити трону, потрібно провести в черзі близько 4 годин. Церемонію перепоховання останків Річарда III в четвер проведе архієпископ Кентерберійський Джастін Уелбі. Кабінет міністрів прийняв відставку голови Державної фіскальної служби Ігоря Білоуса, якого прем'єр Арсеній Яценюк відсторонив від виконання обов'язків наприкінці лютого. Про рішення прийняти відставку прем'єр оголосив на засіданні уряду у Києві. Крім того, пан Яценюк повідомив, що уряд вирішив звільнити двох заступників голови служби, проти яких також тривало службове розслідування. Йдеться про керівника податкової міліції Володимира Хоменка та відповідального за митницю Анатолія Макаренка. Протягом службового розслідування всі звільнені у понеділок чиновники були відсторонені з займаних посад. Партія «Блок Петра Порошенка» та чинний президент здобули б найбільше голосів у разі, якби парламентські чи президентські вибори відбулися наступної неділі. Про це свідчать результати соціологічних опитувань, які оприлюднили протягом останнього тижня. Соціологи відзначають падіння рейтингів переможця минулорічних парламентських виборів партії Арсенія Яценюка «Народний фронт». Натомість друге місце в обох дослідженнях посідає партія «Самопоміч». Згідно з дослідженням Центра Разумкова, її лідер, мер Львова Андрій Садовий, міг би претендувати на вихід у другий тур президентських виборів разом з чинним главою держави. Палата представників США схвалила резолюцію, що закликає президента Барака Обаму направити Україну летальну зброю. Документ підтримало 348 парламентарів, проти проголосувало 48. Заголосували як республіканці, так і демократи. Палата представників висловлює величезну підтримку на користь відправки військової допомоги для вирішення кризи в Україні. Без дії цієї адміністрації російська агресія буде залишатися без відповіді, йдеться у заяві спікера нижньої палати парламенту Джона Бейнера. Москва послідовно заперечує безпосередню участь в конфлікті на сході України. Глава МЗС Росії Сергій Лавров заявив, що плани поставок американських озброєнь Україні спрямовані на зрив мінських домовленостей про припинення вогню на Донбасі. У Рівне на святкування великодневих свят приїде 19 родин зі Слов'янська. Вони житимуть у сім'ях, аби познайомитися із культурою і традиціями святкування Пасхи на Поліссі. Також у місто з Донбасу привезуть 25 дітей. Малеча проживатиме в Олександрійській школі-інтернаті. Про це повідомили на сайті Рівненської обласної державної адміністрації. Наразі 6 рівненських сімей вирішили прийняти у себе жителів фронтової території України. Ще 13 родин зі Слов'янська чекають на запрошення. У 2015 році Рівне планує модернізувати систему теплопостачання та гарячого водопостачання на вулицях Сошенка-Макарова на 2,7 мільйона євро. Для реалізації даного проекту обласний центр має намір залучити кошти Міжнародної північної екологічної фінансової корпорації. Згідно з документом, передбачається встановлення по максимуму індивідуальних теплових пунктів, які дозволяють кожному окремому будинку економити гарячу воду та споживати менше теплової енергії, а також повна заміна зношених тепломереж міста. Крім того, буде впроваджено двотрубну подачу гарячої води замість чотиритрубної. Працівники відділу інформації та документів виробничої тематики комунального закладу Рівненська обласна універсальна наукова бібліотека Рівненської обласної ради навчили педагогів із рівненських сіл користуватися електронним пересиланням документів, віртуальними довідками та виставками. Про це повідомили на сайті Рівненської обласної ради. Також стало відомо, що заступниками директорів із навчально-виховної роботи навчальних закладів Рівненської області показали, як користуватися та самостійно наповнювати інтернет-рубрику «Освітня Рівненщина» сайту «Освітній навігатор». Тепер сільські вчителі
використовуватимуть матеріали сайту для своїх навчальних дисциплін.